Всім привіт! Сьогодні я буду закривати салат із помідорів, болгарського перцю і кабачків. Для цього нам треба 3 кг помідор, 1 кг болгарського перцю, 1 кг, можна 1,5 кабачків, 1 кг моркви. Зараз я потру на таку велику тертушку моркву, поріжу помідори, поріжу перець і поріжу кабачки. Наверно, з кабачків знімлю шкірку і поріжу їх. Ось так я вже порізала помідори, порізала перець, потерла на тертку моркву і порізала такими кубиками кабачки. Тепер я помідори перекладу зараз у каструлю. Сиплю туди 1/2 стакана сахару, 2 столові ложки солі і хай вариться. Коли помідори закиплять, вони пускають юшку. І так хай хвилин 15 покиплять. Ось я вже помідори перекидала в каструлю і поставила на газ. Сипала 1/2 стакана сахару і 2 столові ложки солі. Закипить, покипить хвилин 15, потім буду додавати все остальне. Ось уже 15 хвилин пройшло, помідорки закипіли, 15 хвилин покипіли. І буду додавати зараз остальне. Добавлю сюди моркву, перець болгарський і кабачки. І ще добавлю 1/2 стакана олії. І хай так воно покипить десь півгодинки. Ось я вже додавила остальні овочі і перемішала. І хай так закипить, покипить хвилин 30 на маленькому вогні. Ось так уже півчаса покипів салат. Зараз я добавлю сюди ще 1/2 стакана уксусу, ну, вона чуть-чуть менше. І добавлю ще часника, через часникодавку видушу. І все, минут 5 покипить і буду закручувати в банки. Ось у мене баночки вже готові, я їх простерилізувала. Ось кришки, як завжди полінка, ми беремо тільки полінка, кришки нам подобаються. І зараз буду накладати салат у банки і закривати. Ось так я накладаю салат у баночки. Ось такий салат. І буду накривати кришками. І буду зараз закручувати. Ось я вже свій салат закрила. Вийшло у мене 8 баночок салату. Ну, ще трошки тут осталось. Ось так він виглядає. Такий він ось у баночках. Салат смачний. Я вже його пробувала. Так що готуйте такий салат. І всім смачного. Ну все, на цьому я буду відео своє завершувати. До нових зустрічей. Пока-пока.